Вони обіцяють збільшити пенсії, соціальні виплати, побороти корупцію, створити контрактну армію замість строкової. Та учасники передвиборної кампанії, а це партії та власне кандидати у мери, обіцяють те, що не входить до повноважень місцевих рад. Побутує така думка, що дані вибори – це буде замір для парламентських політичних партій, скільки, яку на даний момент вони мають соціологію. Це, напевно, буде найкраща соціологія, ну, найправдивіша. І тому також звучать такі загальноукраїнські гасла, які ми бачимо на бордах. За словами заслуженого журналіста України Світлани Кабачинської, більшість зовнішньої реклами дійсно саме партійна. Проте, на її думку, така активність не пов'язана з підготовкою до можливих парламентських виборів. Сама ідея, сама теза про можливі парламентські, позачергові парламентські вибори навесні, в принципі, це розхитуюча технологія Кремля, який прагне розхитати Україну, тому що будь-які вибори, звичайно, вносять неспокій і позбавляють країну стабільності, безперечно. Ми бачимо навіть місцеві вибори, знову ж таки, це роблять. Майже усі політичні партії, котрі беруть участь в цьогорічних місцевих виборах, тиснуть на болючі проблеми українців, кажуть експерти. Вона йому пропонує якісь больові для нього питання, тому що питання пенсії, підвищення, зростання пенсії, зростання зарплат, скажімо, питання якісь такі загальні, миру в країні і так далі, і тому подібне, на що мало впливає місцева влада, вони для кожного виборця якраз болючі, якраз ті, що торкаються його особисто. І він на це реагує, йде голосувати за представників до місцевої ради, до місцевої влади, за ту партію, яка більше йому обіцяє. Однак популізм ще ніхто не заборонив. Може бути загальне гасло, практична безвідповідальність, і в результаті все одно ті голоси, партія може набрати на таких популістських гаслах, ті голоси, які необхідні потім уже для того, щоб заявляти про себе, як про значну в Україні політичну силу. Тож, обираючи майбутніх місцевих депутатів, потрібно звертати увагу на таке. Судіть про політиків за їхніми справами, а не за їхніми обіцянками. Не купуйтеся на те, що дуже багато реклами, якомога більше реклами, тому що та партія, яка сьогодні просто закидає виборця своєю рекламою і зовнішньою, і телевізійною, і у засобах масової інформації, то саме та партія просто розраховує легко здобути голоси виборців. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.